На уваход буде спів номер 180. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з духом Твоїм. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на Евхаристії, мші святої. Сьогодні в цю неділю збираємося в парафіальну соборність, велика сім'я. У этой зустрічі особливий спосіб, особливе місце займав, звісно, сам Бог, який кожного з нас дає і дає кожного з нас запрошає, щоб подорвати своїми ласками, своїми добротами, щоб допомагати кожному з нас, щоб заступатися за нас, щоб переміняти наше життя. Сьогодні так само, як соборність парафіальна, ми дякуємо доброму Богу за дар того сумісного тут життя, можна так сказати, напевно.
bo 14 września 5 lat temu my z księdzem Władimierem przyjechali w tę subotę parafialną i tak naprawdę na pewno odczuli tu siebie, właśnie jak u siebie doma byli przyjęte teraz wasze serce, takie odkryte. I to все помогло wspólnie nam здійснити те, що може отрималося, те, що живілося, те, що ми бачимо повне плони Божої ласки, Божої допомоги. Треба завжди пам'ятати, що ми так naprawdę всі, це тільки такі інструменти в Божих руках. І завжди глядячи на те, що у нашому житті відбулося, маємо пам'ятати слова Христа, який каже, ми чинили добре вчинки. I jak ich patrzyli ludzie i chwalili Boga, Ojca, jaki przez konkretnych ludzi zdійsняє wielkie sprawy. Jego począł w pierwszą czergu prosławiać i dziękować Jemu za to, co niesłowne wiedzie każdego z nas. No i koniecznie nawodzę się niecznie, jak my malili się zupełnie razem. A tym, jak nasza zupełność parafialna nadal rozwijała się. Щоб це було живий організм, який живе Богом, в яким б'ється Боже серце, яке промінює на інших. Щоб ми завжди були відкриті на кожного чоловіка, який хоче прийти, знайти тут теплиню, знайти тут зрозуміння, якусь допомогу. Щоб не здалося так, що наші серця будуть зачинені і там не буде часу на гості. Це дуже важливо, щоб тут це було місце, у яким в першу чергу сам Бог буде ось тим, хто запрошує і збирає адорве потрібне нас. Może z tymi duмками pełnymi, bądź podsumowanie tego, każdy na pewno z nas ma swoją historię z tym miejscem. Ktoś już od samego początku, ktoś nauczył się do tej naszej wspólności parafialnej na przeciwko ostatniego czasu. Со своими jakimiś tymi przeżywaniami i dumkami stajemy się przed Bogiem, a tak wodna udzielniczyć w tych świętych tajemnicach, aby ta nasza modlitwa była przyjemna Panu Bogu i plonna tak samo. Na początku prosimy o zawsze nasze grzechy i prawiny. Spowiadamy się. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogutny, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie,
Дякуєм Тобі, діля великой хвали Твоей. Пане Боже, володарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який вяриш на себе крахи і світу, змилуйся над нами, який вяриш на себе крахи і світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Створитель и Володару всего сусвету, глянь на нас и да поможи нам служить Тебе усім сердца, как мы могли познать Твою милосердность. Распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей, благодарить у едности Духа Святого, Бог прозущения и вечная. Читание книги Заходу. У те дни Пан сказал Моисею: «Вже йди вниз, возвращив твой народ, який ти вивів з єгипетської землі». Хутко відвернулися яни від шляху, який я їм наказав, і зробили собі одлитого тельця, і поклонилися йому, і приносили йому хвяри, кажучи: «Ось Бог твой, Израиль, який вивів тебе з єгипетської землі». І знов сказав Пан Моїсею: «Я бачу народ это народ с твердым карком. А теперь покинь меня, бо запалал гнев мой на них, и как я помешал их. С тебе ж я зроблю великий народ». Однако Моисей почав молиться Пана Бога своего, кажучи: «Чому розгоревся твой гнев на твой народ, який ти вивів з єгипетської землі великою моцею і могутною рукою? Вспомни Авраама, Исаака и Израиля, слугов твоих, яким ти поклонився поклявся самим собою, кажучи: помножу ваше потомство, як зорки небесні, і всю эту землю, про яку казав я, дам нащадкам вашим у вечную спадщину. І відступився Пан от зла, якое думав зробити народу своєму». Это Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Стану и пойду, зайца моего. Стану і пойду, дай слава
остави во мне тривалий дух, не откинь мене от своего обличчя, и не позбавь мене Духа Твоего Святого. Стану и пойду до Отца моего. Пане, открый мои устны, и в устны мои будут обвещать Твою хвалу. Ах, вера для Бога, дух покорный, сердцем зломанным и покорным Ты, Боже, не погорчаешь. Стану и пойду до Отца моего. Читание первого послания святого апостола Павла до Тимофея. Умилованные, я дякую нашему Пану Єсусу Христу, який умацував мене, тому що Він полічив мене вартим довіру, поставивши на службу, хоч і раніше був блюзнецем, переслідником і кривдителем. Але я був помилований, тому що робив це у невіданні і безвір'ї. І ласка нашого Пана щодро переповнила мене разом з вірою і любов'ю, яка у Єсусі Христі. Годна віра, слова і варта повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, щоб збавити грешників, серед яких я перший. Але я помилований для того, щоб у мне першим Єсус Христос показав всю великодушність, як приклад тим, хто буде вірити у Його ділі життя вічного. А володару віков, нетленному і небачному одиному Богу, пошана і слава на віки вічні. Амен. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бог у Христе поєднав з собою світ, даючи нам слово поєднання. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла Луки. У той час наближалися до Єсуса всі митники і грешники, щоб послухати Його. А фарисеї і книжники нарекали, кажучи, «Йон приймає грешників і єсть з ними». Але Єсус сказав фарисеям і книжникам наступну приповідь, кажучи, «Хто з вас, маючи 100 овечок, і згубивши одну з них, не покине 99 у пустыне, не пойде по загубленному, покуль не знайде її, а знайшовши, возьме її на плечі своє з радостю і прийде додому, покличе сяброву, сусідів, кажучи їм, радуйтеся со мною, бо я знайшов мою загублену овечку. Кажу вам, що так само на небесах більше радості буде з одного грешника, який покаявся, чим з 99 праведників, які не потребують покаяння. Яка жінка, маючи 200 драхмов, 10 драхмов, і згубивши одну драхму, не запалить свечки і не почне вимітати дом і пильно шукати, покуль не знайде.
А знайшовши, покличе сябровок і сусідок, ти скаже: «Тешьтеся со мною, тому що я знайшла згублену драхму». Так кажу вам, буває радість у анgelów Божих із одного грешника, який кається. У одного чоловіка було 2 сини. Молодший з їх сказав батьку: «Ойче, дай належну мені частку майомості». И той поделил поміж ними майомость. Раз несколько дён молодший сын забрал все и отъехал в далекий край. И там растратил свою майомость, живучи распусно. А коли он отдал все, настал великий голод в этом крае. И он опынувся в нестачі. Тады пойшов и нанялся до одного жихара этого краю, а той послал его на свои поля пасить свиней. И он жадал наполнить живот свой стручками, что ели свиньи, але никто не давал их ему. А памятавшися, и он сказал: «Кольки нанятал у батьки моего маю чудосталь хлеба, а я гину тут с голоду. Устану и пойду до батьки моего и скажу ему: Ойче, я сгрешил супроть неба и перед тобой. Я уже не варты называться твоим сыном. Прими меня, як одного знаменитого твоим». И он встал и пошел до батьки своего. А коли был еще далеко, убачил его батька его и сжалился, и побегши кинулся ему на шею и поцеловал его. А сын сказал ему: «Ойче, сгрешил я супроть неба и перед тобою. Я уже не варты называться твоим сыном». Батька сказал слугам своим: «Принесите худшей найлепшую вопратку и обраните его. И дайте перстенок на руку его и сандали на ноги. Приведите откормленное теля и зарежьте. Будем есть и веселиться. Бо вот сын мой был померлый и ожил, пропал и знайшовся. И почали веселиться. А старейший сын его был на поле. И коли вертаючися подошел до дому, почул музыку и танцы. Покликавши одного со слугов, спытался: «Что это такое?» Тот сказал ему: «Брат твой вернулся, и батька твой зарезал откормленное теля, бо отримал его назад здоровым». И он разгневался и не хотел походить. Тогда вышел батька его и почал просить его. Але он сказал батьку: «Вот я столько годов служу тебе, и николи не порушил загады твоего, але ты николи не дал мне навод казняня, как я повеселился с моими сябрами. А коли вернулся этот сын твой, який змарновал твою майомость с распутницами, ты зарезал для его откормленное теля». И он же отказал ему: «Дитя, ты завсюди со мною, и все мое твое. А тешиться и веселиться треба было тому, что этот брат твой был мертвый и жил, пропал и знайшовся». Это слово Пана. Умілане Христі, брати і сестри, відомо, коли ми в Євангелії читаємо повід про милосердного Отця, то зрозуміло, що одразу хочеться на цю тему ось так і на tym засеродитися. І, напевно, вже з цієї бони навіть не раз, і я, і, напевно, Владимир, так само ми об этом уже говорили. Тому, може, сьогодні хотілося, щоб ми на гэты євангельський оповід глядели, може, трошки іншим, з іншого боку. В першу чергу хотів би вашу увагу звернути на те, що ми маємо сьогодні 3 описання такого загублення, скажімо. Это овечка, какая загубилась в пустыне. Это драхма, какая десь там у доме загубилась, и знал, что загубилась, и треба її було шукати. І син, який згубився у далекій країні. 3 різні оповіді. 3 оповіді про пошук і радість, коли
ich знаходится. Kiedy знаходится w tej zgubie, конкретно этого сына. Ale chciałbym zwrócić uwagę, że jakżeż różny sposób tego poszuku. Nie одноркова. Овечка, яка в пустыні, no to nie trzeba szukać, kiedy ona zgubiła się w pustyni, tę овечку w chacie. I choć wymiatać będziemy się wynosić, to ja tam nie znajdzie, bo ja tam po prostu nie będzie. Trzeba wejść w pustyni. I znowu, że ta drachma, jaka jest gdzieś tam, zagadziła się gdzieś i tam zgubiła się, i znowu, na ulicy my nie znajdziemy jej. Trzeba po prostu i to tam, w tym miejscu. A syna однорка. Батько не іде, не шукає там в тих країнах. Бо з одного боку можна було б розвинутися і не знайти. To może lepiej czekać. A z innego boku tak samo, czy można na siłę kogoś do czegoś zmusić? No nawet z naszą już сказал, synie, wracajcie, ja tak sumuję po ciebie. Na siłę, czy potrafię na kogoś zatrzymać? Zdaje się, że nie. No, na chwilę no może. Ale tak jak pewno zawsze zostało się. I хочу, aby poglądali mianowite mnoży na tej opowie у tym wymiernym poszuku i kłopotu pro drugiego człowieka. Naszego poszuku, naszego kłopotu. A tym, kto nam bliski. Powiedzcie, że częściowo może być tak, że my nie możemy dopomagać drugiemu człowieku innego prostoje, że to czyni w nieodpowiedni sposób. Овечку в хаті шукає, замість року пойти на пустыню. И так далее, и так далее. Значит, это так приклад. Бо отповедность познать, что этот человек потребует, у який способ он может знайти себе, можно так сказать. Бо для когось потреба так, як з этой овечкой. Пойти в пустыню, взять на свои руки, бо иначе ничего не отримається. Він сам ніколи не прийде, не зрозуміє. Albo już настолько слабы, что не mają sobie już siły zrobić ten krok, jak вернуться, jak pobudować właśnie te odnosiny, dać szansę. Kogoś trzeba właśnie tak szukać u domie, u taki sposób prosty samy, gdzieś blisko, nie trzeba daleko robić, a kogoś trzeba po prostu czekać, dać czas. Niczego nie zmienisz. Tak to odbywaється tak samo jak z Panem Bogiem. Źle to opowiadanie, po prostu dał czas. I on chwalował się, jak przeżywał, jak wyglądał. Na pewno prawił niemalo śniąc, ale po prostu dawał czas. Bo wiedział, że na siłę niczego nie zmieniится. I w naszym życiu tak samo trzeba umieć dawać czas drugiemu człowieku. Nie od razu kurаться, перекреслювать, odwrotnie сказать, ty dla mnie больше nie istniejesz. Ja ciebie больше уже не хочу patrzeć, bo ty mnie nie posłuchał один raz, bo ty odwiernuł się, ty mnie skryłcił. Daj to czas, jaki będzie potrzebny. Bo naszym pragnieniem ma być znaleźć nie to, jak tylko czuć siebie super zadowolony tym, że ktoś czegoś będzie podporządkowany mnie, ale znaleźć kogoś, kto zagubił się. I to najważniejsza intencja. To nasze pragnienie. To pierwsze. Drugie jeszcze niż nim Ewangelia, to już powinni tak konkretno jednym słowem, można сказать, прописало się, że było punktem, czyli takim momentem zwrotnym w tej historii. Nie starcza. Kiedy syn odczuł nie starcza. Kiedy mu czegoś nie chapało. Po prostu biadumiał. Jeść nie było czego. I właśnie ta niestarcza była tym momentem zwrotnym. Wszystko pomieniało się, naprawdę. Po końcu co zrozumiał. Kiedy w naszym życiu, jak my глядим na momenty ciężkie w naszym życiu, takie wypróbowanie, czy jak Karol, czy może zaproszenie do tego, aby my poglądali, co warto było zmienić w swoim życiu. A mało nawet tego, może że nie warto prosić Pana Boga, na każdego z nas. Wtedy, kiedy my zagubimy się, wtedy, kiedy my przestaniemy iść, kiedy my nie będziemy chcieć iść do Pana Boga. Kiedy tak stanie się w naszym życiu, że dziś po prostu nasza wiara będzie ciężka.
посылал нам эту нестачу, как давал нам ее, как завроды яна стала для нас хотя бы яна, когда уже нема у нас никаких сил, жадания, прагнений и любови нема. То как это нестача для нас кожного была ты молодым, який дозволить мне вернуться, який в конце концов верне мне вот это прагнение, встану и пойду вернуся до того, кто меня чакає. И третье, что связано с Евангелием сегодняшним, это радость в небе. Что вот у небе радуются анioły. Czego радуются пастухи з нашого віршку? Що та жінка, яка знайшла драхму? Ну, з того, що знайшли матеріальне щось, коштовність якусь знайшли. То, що для них було важне. То, що повеличило їх наймовірність. Тільки це натуральна радость. А чому радуються анioły в небі, коли не вертається грешник, коли він вертається до Бога? Тому що для анiołów, по перше, для Пана Бога, ми так само з'являємося тим найбільшим скарбом. Кожен з нас з'являється кимось вельми важним. Тільки та радость. Не з того, що, ну ось, в конце концов пришел, поднялся неведомо где и тут вернулся. Нет. Радость того, что мы для Бога навидим это великая вата, то есть скарб. И не будет той великой полной радости до той, покуда все мы не вернемся на Бога. Когда когось одного з нас не будет хапать, то уже в этой полноты радости не будет. Бога была полнота, потому как все мы были там. Бо это правда Бог. И для этого Він усіх нас шукає, и для этого дає нам kolejny, наступний шанс у нашем житті, как все мы на Его пришли, все мы с Ним з'єдналися. Это что-то доtyczyć Евангелия. Ale сегодня хотел бы еще, дозвольте, что все-таки протяну сегодня nasze, może właśnie te nasze pramowe takie czy rozważanie. Chciałbym zwrócić uwagę naszą tak samo na pierwsze czytanie. Bo ono tak samo pokazuje pewne takie prawdę, veľmi ważne, jak dla mnie, u pewnym takim zrozumieniem tak samo, jak dzienniczy Bóg i jakim хоче dzienniczyć każdy z nas. Wiecie, kiedy my czytamy Stary Zapowiedź, to może pojawić pewne takie ujawnienie, może nam zdawać się, że Bóg wielmi grozny, strogi taki. Бог, який законодавця, який встановлює закон і глядить, слухає за тим, як його виконувати. Бог – це суддя, який карає. Уявлення може бути таке, що Бог – це той, який вельми такий строгий, суровий, навіть злий. Ну, погодите, сьогоднішня така історія. Пан сказал Моисею: «Худже иди вниз, возгрошил твой народ, який ты вывел з египетской земли. Хутко обернулись они от шляху, який я им наказал, и зробили себе тельца, и поклонились ему, и приносили ему квяры, кажучи, ось Бог твой Израиля. И снова, и иди, бо я хочу его покарать. Гнев мой запалал над ними, я знищу их, и з іншого народ зроблю великим». Страшний Бог у гніві своїм, коли Він каже, що знищу, так і зробить, коли захоче. І бачимо Моїсея в тому всім, який каже: «Боже, як це ти знищиш?» Моїсей казав Пану: «Чому розгорівся гнів твой на твій народ?» І знову ж Моїсей каже: «На твій народ, не на мой. Який ти вивів з єгипетської землі великою моцею і могутною рукою. Успомни Авраама, Ісаака і Ізраїля, слугу твоїх, яким ти поклявся самим собою, кажучи: помножу ваше потомство, як зорки небесні. І всю эту землю, про яку казав я, дам нащадкам вашим у вічну спадщину». Читаємо сьогодні: «І отступився Пан от зла, якое думав зробити народу своєму». Кто ж тут больше милосердный? Можно было бы и так задать это питание. Czy Бог послухал Моисея и так naprawdę w serce go odpuściła, że ja tak zgodził się?
Яны могло б так здавацца, але гэта неправда. Бо Бог не суровы, Ён не гневны, Ён не злы. Гэта сітуацыя патрэбна было для Моисея. Бо хто такі Моисей? Гэта той, якого Бог паставіў стаць пастарам для гэтага народу. Той, які меў быць адказны, гэта выправаванне Моисея, так направда. Бо, ведаеце, была б спакуса сказаць, што гэта тут за народ такі, няўмелы, нічога не верны, лянівы, нічога не хоча, неразумны якісьці, і долго сабе зляпляе, і яшчэ штосьці. Такіх маем прыкладаў у старой споведи не одно. Простей было б сказаць, слухай, Моисей, давай знішчым іх, зробім сабе новы, хоч усё можа, і сабе пойдзем сабе спакойна. Але гэта не таму, што Бог не милосердны, таму, што Ён выпрабоўвае Моисея. Бо Моисей мае заданне стаць пастарам, быць тым, хто полюбіць гэты народ усім сабою. І таму Моисей адказвае правільна і добра. Ён заступаецца і кажа: Боже, гэта ж твой народ, гэта ж ты яго даў мне. Конечно, ён грэшны, слабы, вельмі хутка адыходзіць, але гэта твой народ, які ты полюбіў, які прагнеш быць яму, які ты мне даў. Таму я хочу быць разам з ім, хочу яго прымаць, хочу пікавацца ім, хочу быць разам з ім. Гэта не так, што Бог не милосердны, але ўсе гэтыя сітуацыі паказваюць, як ён прагне так само нас, усіх, глядзіце, выхоўваць за гэтай милосерднасць. Бо лягчэй, конечно, сказаць, гэты чалавек мне не патрэбны, бо ён такі дрэнны, бо ён зграшыў, бо штосьці зрабіў дрэнна. Давай перакрэслім, адвернемся, знойдзем сабе другога, і знойдзем, напэўна. Знойдзем тым, хто будзе мне пасаваць, хто не будзе мне як-то перашкаджаць у маім жыцці. Але чи гэта будзе правільна хрысціянская пастава, напэўна? Напэўна, не. Бо Бог нас сёння вучыць, кажа: ты возьми яго святую адказнасць, прасі за яго, маліся за яго, аб тым, каб ён навярнуўся. Так як гэта Моисей кажа: Боже, я нічога не могу зрабіць, але ж ты яго паклікаў, гэты народ, ты мне яго даў. Таму прашу цябе, перамяняй, аздараўляй яго і мяне разам з імі. І гэта настава захаванне чалавека веры, якое не, кажу, не адкідвае, а якое шукае магчымасці взяць адказнасць. Бог, калі нам дае кагосьці, калі на нашым жыццёвым шляху, то не дзеля таго, каб мы толькі шукалі тых, чи згадаліся быць з тымі, хто толькі нас задавольвае ўсім. Бо, скорее всего, застанемся самыя зусім, бо заўсёды знойдзем у кагосьці якісь там, скажам, перашкоды чи мінусы. Даведзеля таго, каб праз нас яны, праз нашу малітву, праз нашу цяпер, напрыклад, яны змяняліся, і каб мы разам з імі аздараўляліся. Вельмі шмат святых, якія маліліся ў самым спосабе, прасілі перш за ўсё за грэшнікаў. І клапаціліся і баяліся, і прасілі: Боже, чи ты іх збавіш, чи ты іх дасі, чи ты наведзеш. Гэта пастава. Гэта вось захаванне і пастара, і так само кожнага з нас. Бо гэта не так, што гэта толькі тым, кім даручана вялікая колькасць. Кожнаму з нас даручаны хтосьці. Вам, як бацькі, вашыя дзеці. Даручаны вам і кажуць: вось гэта ваш народ, які вядзеце. Гэта ваши сябры, блізкія, знаёмыя, ты, з якімі мы спатыкаемся. Гэта нашы супольнасці, якія таксама недасканалы. І таксама, якія маюць, але менавіта праз малітву, праз тое, што яны будуць блізкія майму сэрцу, што я буду радавацца з іх навяртаннем, бо яны для мяне скарба. Не тое, што буду мець з іх, а тому, што яны самі для мяне скарба. Гэта будзе праўдзівае, правільнае, вось гэта захаванне кожнага з нас, якое прывядзе і нас да перамены, таксама дапаможа іншым у зрастанні ў веры. Гэтая радасць у небе вялікая з кожнага з нас, з таго, што мы сёння, што мы маем чыстае сэрца, што сёння хочам спаткацца з Христом Eucharystычным, што мы сёння дзякуем Богу за ўсе тыя даброты і ласкі. Радасць у небе вялікая, бо мы для Бога з'яўляемся скарбам, вартасцю, чымсь вельмі важным, бо Ён усіх нас стварыў не дзеля таго, каб нас цяпер там крыўдзіць, але каб абдарыць нас кожнага вялікай сваёй любов'ю. Таму паверым у гэта, прымем гэта, напоўнімся
będziemy wrócić do tego, że nasza radość była i tu dużo tu na ziemi, z tego, że to razem z nim, że my nim napełnimy. Żeby tę radość mieli wydzielić z innymi. Amen. Wyznajmy nasze wierujcie w Boga. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего башенного и небашенного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворучается, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. З вірою скеруємо до Бога наші супорні молитви і просьби, з якими приходимо на эту Евхаристію. Про заступництво святого Яна Павла II молимся за повсюду Костел, чтоб завсюду ввел свой народ до святости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Про заступництво святого Яна Павла II молимся за всіх христосовців, как обещаючи Божие Слово, у кожному человеку уметь бачить Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Про заступництво святого Яна Павла II молимся за ксенза Олега, ксенза Владимира и их семьи, как преодолевающие любые тяжкости и выпробования, шукали Отцу в Христе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Про заступництво святого Яна Павла II молимся об новых святих покликаниях з Беларусі, особливо до товариства христосовців і конгрегації сестер Святої Сім'ї з Назарета. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Про заступництво святого Яна Павла II молимся за душу чистцы, как про молитвы людей на земле смогли спознать радость в небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Про заступництво святого Яна Павла II молимся за всіх нас, как наследуючи приклад папы Славянина, научились по-справному любить Бога и ближнего. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, будь прославлений за всі Твої дари і ласки, якими кожного з нас одобрюєш. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Jako synowie Boga nie możemy być niewolnikami błogosławionego księdza Jerzy Pawłowicza. Приносим до Твоего Отца Крыш, символ нашего откупления. Дякую Тебе, Иисус, за великую оферу, якую Ты дал нам. Просим, научи нас щодня нести свой крыш. Nasza Ojczyzna jest w niebie i stamtąd oczekujemy naszego Zbawiciela i Pana, Jezusa Chrystusa. Święty Paweł.
Приносим до Твоего алтаря флаг Польши и образ слуги Божьего Августа Хльонда, заснованника Христосовців. Дякуємо Тобі, Єсус, за Його любов до Отчини, Його намагання і справжнє діяння на користь Польщі на фундаменті віри у Збавцю. Działaj zawsze na korzyść bliźniego. Czyń dobrze każdemu, jakbyś pragnął, aby tak Tobie czyniono. Nie myśl o tym, co Tobie jest, kto winien, ale co Ty jesteś winien. Kardynał Stefan Wyszyński. Приносим до Твого алтаря емблему Христосовців. Дякуємо Тобі, Єсус, за дари, якими наділив князя Олега і князя Владимира. Дякуємо за те, що даєш нам приклад відданого і вірного служіння. Дякуємо за щастя і радість від реалізації свого покликання. Codzienność należy oczyścić z egoizmu, z objętości nad cudzą niedolę, z łakomstwa i wygodnictwa. Kardynał August Chląd. Приносим до Твого алтаря хліб і віно. Дякуємо за дар святарства і за усіх святарів в Твоїх руках. Хліб і віно становятся Твоими святыми телом и кровью. Просим, дай нам спознать соправленное очищение, воспринятие Твоих святых даров. Спел номер 201. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Милосердный Боже, выслухай наши просьбы и прими дары, якие мы Тебе складаем. Как тое, что кожный из нас ахвяровал Тебе на хвалу, служило усім на збавлення, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серце. Узносимих до Пана. Дякуєм Пану Богу нашому. Подлинно і справедливо. Справдиводно это и справедливо, слушно и избавлено. Как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, боем злитости до грешного человечества, народился с Панны Марии,
за свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами арханёлами и с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госана вышиях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, Госана вышиях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святосці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і паслаў апостола Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже. Освяти Ты дары росою Духа Твоего, как яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczerze wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих спалення, дякуючи, что чинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про усіх, хто в Твоїй ласці дошов з гэтага світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили в дел у житті вечных, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марыей, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які спрадвеку подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Аминь. Молимся, да Отца Небесное к нас научил наш Пан Иисус Христос. Ой, же наш,
Пане, збав нас від усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші. Допоможи нам у милосердності Твою, і як ми були завжди вольні від греху і заковані до всіляка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, прийсти Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христ, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, и на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить их супокоем и едностью. И живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Пане, я не варты, как Ты войшел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Якая каштовная Твоя милосердность, Божа, сыны человечие ховаются у тенью крылов Твоих. Спел номер 22.
Хто споживає моє тіло і хто кров мою п'є, буде во мне и я им, и жить будет вечно. Я это хлеб живый, який сошел с неба, и кто хлеб той споживает, жизнь будет вечна. Это хлеб живый, який сошел с неба, и кто хлеб той споживает, жизнь будет вечна. Спев номер 5. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай моц небесного дару наповнить нашу душу и тело, каб нами завсёды кіравала Твоя ласка, а не наша схильность до злога. Праз Христа Пана нашего. Сядайте, пожалуйста. Posłuchajcie Was jeszcze duszpasterskich admienów na 24 niedzielę zwyczajną. Po pierwsze, Ci Wam dziękuję za support dzisiejszej naszej modlitwy. Dziękuję tym, którzy wybierali naszą kapliczkę, zesłanie na kierowanie, za chwilę, jakie składacie na budowę całego naszego kościoła, niech dobry Bóg się Wam uznarodzić. No na tym tygodniu liturgię my odznaczając zawтра w poniedziałek 16 wiersza uspamięć świętych Kornelia, Papy i Kipriana, biskupa, які являются мучениками, прежде заступництва будем молиться. У середу 18 вересня вспомнить святого Станислава Коски, законника, и является сама иконом молодых людей, будем молиться сама за молодь нашей парафии.
пятницу 20 вересня успомнить святого Андрея Ким Таравона, святора, и Павла Чон Хасана. Это мученики с Кореи. А у суботу 21 вересня свято святого Матвея, апостола и евангелиста. Кожного второго у каплиці відбувається набаженство про заступницю святого Антонія Подоланського. Кожну середу завжди запрошує набаженство до святого Юзефа. І головною інтенцією з'являється справа будови нашого костьола. Ну і так само ще раз хочу припомнити, що батькам, діти, які ходять на катехезу, а в пильності, в ділі, не пропускати вже самого початку занятия, просто не мкнуться до того, как приходить на все это занятки, их не так шмат один раз в тыдзень, это справді можно там запланувати, но вам просил бы за такую отказность. Так само хочу повідомити нашу спільність парафіальну тим, що до сакраменту суженства рятується Башковський Вадим, сын Александра и Лили, и Пашкевич Ольга, дочка Владислава и Инны. Шлюб відбудеться 28 вересня, а в 15 годині тут у нашей парафіальной святыне, в этом месте, сама запрошена до спільної молитви, інтенції тих, хто рихтується до этого сакраменту. Ну и доброму Богу дякуємо так само за новую сім'ю, яка має повстати на хвалу Божу і користь, конечно, так само тут ще нашої парафії. Так, что-то. Ну и запрошаем так само помолиться в этот день, провести наимшу святую и помолиться за наших молодых. Ну, а всім юбілятам, іменинникам надходящого тижня складаємо найлепше пожадання, Божого благословення, здоров'я і усіх потрібних ласкав. Хто наступний? Так что шукайте. Давайте как долго терапевту не было, как мы не шукали, там еще 5 годов шукали, как такая уже парафиальная какая-нибудь была семья. Добренько. Столько тут з нагоди так об'яву. Будь ласка, що тут? От всей парафии мы хотим поздравить наших дорогих отцов с их 5-летним юбилеем служения нашей парафии. Можно много сказать. Но, во-первых, огромная благодарность Богу, который послал работников на жниво свое. Это жниво сердца людей нашей парафии. И мы благодарны вам за ваш труд. Потому что, чтобы эта жнива дала плод во 100 крат, требуется много труда. Пахать, выбирать камни, сорняки, поливать. И просим Господа, чтобы укреплял вас и дальше, чтобы вы также с любовью подходили к каждому, как сегодня вы сказали в проповеди, видели каждого, укреплять, поддерживать, обличать и, конечно, любить. И еще слова, которые сейчас вспомнились, это широки врата, ведущие в погибель, и узок путь, ведущий ко спасению. И просим вас, ведите нас путем спасения, узким, трудным, но в наш дом, в небесный Иерусалим. Спасибо. Мы от души, молодцы, дякуем вам за эти 5 год, что вы знали. Дякуем вам за Камалия, теперь вы познали. И дякуем за то, что вы помогаете нам развиваться в верности и любови до Христа, за ваши щирые смешки и за то, что вы клопотаете про нас, про кожного из нас, про нашу парафию и про наш костел.
вашу адказність, кожної вашої праці, за те, що все, що ви починаєте, ви доводите до кінця, і ви робите это з великою любов'ю. За те, що ви з великою милосердністю відноситеся до кожного дитяті нашої парафії. За те, що відказуєте, підходите до нашої молоді. За те, що завжди допомагаєте у вирішенні різних життєвих питань у нашим дорослим. І завжди лагодне до старішого покоління. Ми вас вельми моцно любимо і вельми щасливі, що маємо таких святоров, як ви і Ксьондз Володимир. Тому ми хочемо вам подарувати виноград, як символ тих усіх плодов, які розростають у нас, які ми щодня можемо зауважати. Дякую вам. Нехай вас Пан Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсёды з вами ён. Нехай вас Пан Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсёды з вами ён. Нехай вас Пан Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю новає, завсёды з вами ён. Ад ім'я Ксьондза Владимира, свайго таксама хочам шчыра вам падзякаваць усім вам, усім нашим парафіянам, ад малодшых да самых старэйшых за гэтыя 5 гадоў, бо напэўна все тое, што адбываецца, все, што ёсць, гэтыя плады, які мы можам таксама бачыць, напэўна, гэта справа, канечне ж, Божага благословення, Божай апекі дапамагае таксама высілку кожнага з вас. І за гэтае адкрытае сэрца і жаданне заўсёды быць для шчыры дзякуй. Так ведаеце, прыглядаючыся 5 гадамі, учора таксама была нагода падумаць аб тым, што тут адбывалася, і з одного боку, сапраўды можам забачыць пэўныя плады гэтага ўсяго, а з іншага прыходзіць асэнсаванне таго, што патрэба яшчэ нашмат больш спяшацца, бо час вельмі хутка ўцякае. І гэта так здаецца, ўжо 5 год. Невядома, сколькі Бог кожнаму з нас дае, так, каб у гэтым канкрэтным дзесьці месцы і так далей, то патрэбна, напэўна, яшчэ падвойнага высілку кожнага з нас, каб мы не затрымоўваліся, напэўна, на месца, узрасталі, як я казаў на пачатку, гэта месца стала таксама месцам, дзе кожны зможа знайсці вось тут цяплыню вашых першых сэрц і таксама знайсці Пана Бога. Яшчэ раз усім вялікі дзякуй вам і за віншаванне, і за добрыя словы, і за дар малітвы, у першую чаргу, канечне, за дарах вяры во святай святой душы. Я добры Бог кожнаму з вас благословляю. Ну і давайте супольна разом даверым Маці Божой, нашу супольнасць парафіяльную, все гэта нашы справы, асабліва справа будовы нашого касцёла. Долучаем до нашей молитвы всех наших ахвярадавцев, доброчинцев, тем, кто молитвами, ахвярами, материально нам допомагає, які прагнуть нам допомагати, будуть ще, всіх нехай добре Бог благословляє. Твоє обороні. Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог,
А Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, святый Архангел Михаил, молися за нас. Спев номер 103.